Вітаю вас в ефірі. Програма «Цей день» з новинами понеділка, 15 лютого. В студії Яна Чепотаренко. Розпочинають випуск такі теми. Пам'яті воїнів-афганців. Кривий Рог – город сильних і мужественних людей. Сьогодні у місті вшанували учасників бойових дій на території інших держав. Аварія на трубопроводі. Все було виконано в терміни зазначені. Порив тепломережі на Східному ліквідували менше як за добу. Авто для порятунку життів. Збережуть так звану золоту годину, будуть дотримуватися при інфаркті, при інсульті. 12 сучасних машин швидкої сьогодні поповнили парк Криворізької станції екстреної допомоги. Проти 2695. Осмотр на стані оп'яніння без присутства двох понятих. Це чисто в виді корупція. Чи обмежує права водія законопроєкт щодо посилення відповідальності за нетверезе водіння? Сьогодні в Україні день вшанування учасників бойових дій на території інших держав. 15 лютого, 32 роки тому, завершились бойові дії в Афганістані. Ця війна зачепила 160 тисяч українських хлопців, понад 3 тисячі загинули. Не повернулись додому з чужої війни 53 криворіжці. Мешканці міста сьогодні поклали квіти до меморіалу воїнам-інтернаціоналістам у парку Ювілейному. Щороку 15 лютого криворіжці приходять до пам'ятного знаку воїнам-інтернаціоналістам, щоб вшанувати пам'ять загиблих в Афганістані земляків, а також учасників бойових дій на території інших держав. У день 32-ї річниці виведення військ з Афганістану криворіжські воїни-афганці та їхні рідні, міський голова Костянтин Павлов та представники громадських організацій взяли участь в урочистій церемонії. На сьогодні у Кривому Розі близько 3 тисяч учасників бойових дій на території інших держав. З них майже 2,5 тисячі – афганці. Місто не залишає без уваги потреби колишніх воїнів та їхніх родин. Кривий Рог – город сильних і мужественних людей. І наші ребята, які з честю виконували долг свій інтернаціональний в Афганістані, і сьогодні є приміром мужества, героїзму і самооддачі. І хочу завірити, що в нашому рідному місті завжди допомагали і будуть допомагати і учасникам локальних конфліктів, і всім нашим героям, і, звісно ж, їм сім'ям. І так має бути завжди, тому що це наш святий долг, і ми будемо його виконувати. У рамках найбільшої в Україні комплексної муніципальної програми соціального захисту криворіжців в міському бюджеті 2021 на соціальну підтримку воїнів-інтернаціоналістів передбачено 13,5 мільйонів гривень. Місто допомагає воїнам та членам сімей загиблих, померлих інвалідів війни з ремонтом будинків і квартир. Для них передбачені щомісячні виплати. Крім того, кожен учасник бойових дій отримує матеріальну допомогу. Огромну допомогу нашій організації і оказує наш город. Социальная программа, которая существует в Кривом Роге, она уникальна. Каждый участник боевых действий от города получает 5000 гривен. Уже четвертый год. Кроме этого, 1000 гривен на коммунальные услуги. Это очень большая помощь в наше непростое время. Майже 250 воїнів-інтернаціоналістів цього року отримають щомісячні та одноразові виплати на загальну суму близько 1,5 мільйона гривень. Олена Мухіна, Владислав Талалай. Цей день. Без тепла – одна школа, два дитячі садочки та 34 житлові будинки на Східному у суботу залишилися без теплопостачання. Все через порив тепломагістралі. Чи швидко вдалося ліквідувати пошкодження, дізнавався Євген Клусовський. Різке зниження температури та сніг, аби надавати споживачам стабільне опалення в таких погодних умовах, теплові підприємства вимушено підвищують свої потужності. А це дає більше навантаження на теплову мережу і збільшує ризик її пошкодження. Так і сталося у суботу ввечері. Порив труби відбувся на вулиці Лісового. Батареї охололи у домівках мешканців Східного 2 та 3. Того ж вечора енергетики почали ліквідовувати несправність мережі. Було виявлено пошкодження розподільчої теплової мережі діаметром 325 міліметри. В результаті чого без тепла залишились 34 будинки, два садочки, одна школа по мікрорайону Східний 2 та 3. А те Криворізька теплоцентраль було проведено роботи з заміни ділянки пошкодженої теплової мережі. Мешканці Східного до тимчасової відсутності опалення готові не були. Холодні батареї. А це вийшло, винесла мусор, думаю, пройдусь, хоч може нагріюсь, та в магазині нагріюся. Це взагалі, ну це як кажуть, а як де малі діти? Було таке, да, було холодно. Тим більше з дітьми, зараз особо, как бы, ну, особо з отоплення в квартирі не жарко, звісно. Так, да, холодно. Поэтому... У нас маленький дитина, то холодно.
Зараз є отоплення. Вже до 6-ї години ранку усі роботи були виконані і розпочалася подача теплоносія. Все було виконано в терміни зазначені, і тому на сьогоднішній день будь-яких умов порушення теплопостачання для мешканців східного 2-го та 3-го вже фактично сьогодні їх немає. Всі необхідні регламенті роботи пов'язані з відновленням теплопостачання у випадку необхідності розвоздушення системи в багатоквартирних будинках були виконані вже і в суботу, і в неділю виконувалось таким чином, щоб відновити всі нормальні умови. Ліквідувати проблему без зволікань вдалося завдяки належній підготовці до негоди у місті. Ще в четвер було проведено нараду з питань надзвичайних ситуацій. Міським головою було доручено зібрати і оперативно у випадку виявлення якихось порушень умов життєдіяльності всі аварійні оперативні служби привести до повної готовності. Євген Клусовський, Костянтин Сологуб. Цей день. У п'ятницю на шахті «Артем-1» ПАТ «Арселор-Мітал Криворіг» стався нещасний випадок. Робітник упав у шахтний люк, глибина якого сягає майже 70 метрів. На місце події викликали гірничорятувальників. Тіло підняли на поверхню та передали правоохоронцям. Спеціалісту, спасателю, прийшлося опускатися по рудосвалочному встаючому, де був обнаружений працівник підприємства без признаків життя та несовмістимої з життю. Силами одного працівника, який спустився в рудосвалочний встаючий, не вдалося підняти постраждалого, тому було прийнято рішення опускати постраждалого на дно рудосвалочного встаючого і через бункер извлекати постраждалого. Видатний гірник Кривбасу Микола Гармаш відзначає 80-річний ювілей. Він понад півстоліття пропрацював на Південному гірничо-збагачувальному комбінаті. Сьогодні його учні, а серед них і керівники міста та комбінату, привітали свого вчителя і наставника. Нині мер міста, а колись учень Миколи Гармаша Костянтин Павлов каже, сьогодні не міг не привітати свого наставника з ювілеєм. Я на комбінаті почав працювати ще в 90-му році, в контактній сіті. Завжди добрим словом вспоминаю. Дай Бог вам здоров'я і ще на багато років. Дякую. От всієї душі благодарен. Хочу поздравити і від Юрія Григорьовича Вілкула, і від Олександра Юрійовича Вілкула, від всього міста, від всіх нас. Вам ще довгих років життя. Микола Гармаш прийшов на виробництво першого у Кривбасі гірничо-збагачувального комбінату у 1957 році і працював на Південному ГЗК до 2010-го. Останні роки – головним інженером підприємства. Виховав багато учнів, серед яких і керівники підприємств Кривбасу. Нинішній гендиректор Південного ГЗК Костянтин Федін – серед тих, кому мудрим словом і порадою допомагав Микола Гармаш. Настоящому другу і патріоту нашого комбінату – в субботу исполнилось 80 лет. Мы специально собрали тех людей, с которыми Николай Леонидович работал. Себя считаю вашим учеником. Поэтому сегодня Южный горно-обогатительный комбинат высоко держит знамя, поднятое еще вами. Сам ювіляр каже, постійно цікавиться гірничими справами і вболіває за долю рідного комбінату. Я очень доволен. Я был на предприятии летом. Смотрел фабрики, смотрел шламовый цех. Так что все отлично. И только в надежных руках. На таких, як Микола Гармаш, тримається вітчизняна гірнича галузь. Не тільки знання своєї справи, а й людяність. Такі риси ювіляра згадують сьогодні колеги. Наверное, профессионал – это во вторую очередь. В первую очередь – человек с большой буквы, который воспитал очень большую плеяду специалистов. Одним із основних черт характера, і як спеціаліста, як чоловіка, то, що Николай Леонидович любив працювати з молодіжю. Він бачив перспективу, він допомагав завжди. Династію Гармашів на підприємстві нині продовжує онук ювіляра. Я вибрав свій путь, продовжив сімейні традиції. Вот. Стараюсь не підводити, вот. І тільки розвивати начате їм діло. Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день. Понад 2300 по Україні, більше 100 у Дніпропетровській області. Така статистика нових випадків коронавірусної хвороби. У Кривому Розі за добу 4 підтверджених діагнози. 107 людей одужало. Всього у місті 749 пацієнтів з ковід. Близько 200 із них лікуються в стаціонарах інфекційної та інших лікарень міста. Завантаженість ліжок 25%, повідомляє міський протиепідемічний штаб.
Показник охоплення тестами в Кривому Розі залишається високим – майже 110 досліджень на 100 тисяч населення. Сьогодні автопарк Криворізької станції екстреної медичної допомоги поповнився новими машинами швидкої. 12 автомобілів придбані за кошти субвенції з державного бюджету місцевим. Нові швидкі дозволять покращити якість надання екстреної медичної допомоги населенню на всій території обслуговування Криворізької станції. А це 850 тисяч жителів міста і 6 прилеглих районів. Відсьогодні екіпаж Олени Панової з ключами від новенького французького авто, а ще з комплектом сучасного медичного обладнання, що має бути в арсеналі кожної фельдшерської бригади. Допустим, в дефібрилляторі собран монітор, електрокардіограф і дефібрилятор. Це все собрано в одному. Раніше це було три різних апарата. Потім є електрокардіограф, який розшифровує дані, зняті электрокардиограммы. Здесь есть небулайзер. Раньше у нас этого не было. Небулайзер для подачи, дозированной подачи лекарственного вещества с помощью вдыхаемого воздуха. Нові умови для надання медичної допомоги в усіх 12 машинах, придбаних місту за рахунок державної субвенції. Ці автомобілі відповідають усім держстандартам санітарного транспорту. Це є для відновлення прохідності дихальних шляхів, для кисневої підтримки, для проведення реанімаційних заходів, для імобілізації, для транспортування до закладу інтенсивного лікування. Ці автівки допоможуть рятувати життя, вони збережуть так звану золоту годину, будуть дотримуватися при інфаркті, при інсульті. А коли зупинка серцевої діяльності, то хвилини і секунди рятують життя. Автопарк Криворізької станції швидкої допомоги досі налічував півсотні авто. 12 нових машин – суттєва підтримка для станції, кажуть медики. Це четверта частина із нині существующего автопарка, который регулярно находится в строю на протяжении суток. Поменять те автомобили, которые уже морально устарели, все-таки мы эксплуатируем еще больше 25 машин 2005-2007 года выпуска, но это большое дело, это благое дело для населения, и для наших сотрудников. Сьогодні Криворізька станція обслуговує майже 850 тисяч жителів нашого міста, Жовтих Вод, Криворізького, Апостолівського, Софіївського, Широківського та частини П'ятихатського районів. Завдяки договору з НЗУ вже заключено договір, і ми очікуємо у квітні про те, що на Дніпропетровську область надійде порядка 145 автівок нових. На Криворіг і Криворізький район буде передано 51 машина. Це безпрецедентно з 2013 року. Вартість сьогоднішнього оновлення автопарку – понад 23 мільйони гривень. Нові екіпажі розподілять на всі 8 підстанцій нашого міста. Іван Проводов, Микола Замковий, «Цей день». Учора пожежа забрала життя мешканця Інгулецького району. Загоряння сталося в літній кухні, переобладнаній у житлову споруду на вулиці Ніколокозельській. На місці працювали дві пожежно-рятувальні бригади. 70-річного чоловіка без ознак життя виявили всередині приміщення. Вогнем було знищено домашнє майно, конструкції споруди на загальній площі 50 квадратних метрів. Під час ліквідації пожежі рятувальники о 6:35 знайшли тіло, обгоріле тіло чоловіка 1950 року народження. Щодо ліквідації пожежі, вона ускладнювалась тим, що в будинку була наявність великої кількості горючих матеріалів. Було облицювання самого будинку, цієї літньої кухні, сайдингом, мінватою, вангонкою. Тобто велика скупченість дерев'яних та пластмасових речовин. Водії проти законопроєкту номер 2695. Учора криворізькі автовласники приєднались до всеукраїнського автопробігу проти прийняття закону, що має посилити відповідальність за керування у нетверезому стані. Що не так, на думку водії, у законопроєкті, який нині в очікуванні прийняття, в другому читанні розбирались наші журналісти. Ще 13 липня депутати в першому читанні прийняли законопроєкт під номером 2695 про посилення відповідальності за окремі правопорушення у сфері безпеки дорожнього руху. Чимало водіїв проти. З цього приводу вони вже зверталися до влади з петиціями, а тепер виїхали на автопробіг. Такі колони проїхались різними містами України. Криворізькі водії гучно сигналізували про свою позицію проти законопроєкту.
причина, которая беспокоит как общественность. Без причины остановки для проведения свидетельствования на месте. Далее непонятная норма, которая обязывает заглушить автомобиль. Требование выйти из автомобиля или наоборот оставлять в автомобиле без каких-либо на то причин. То есть просто пожелание полицейского. Осмотр на состояние опьянения без присутствия двух понятых. Это чистом виде коррупция для полицейских. Такой небольшой как бы акцент – это фиксация документа водителя на свой личный мобильный телефон. Это противоречит, скажем, закону про персональные данные. Таке, кажуть водії, обмежує їхні права. Щодо повноважень поліцейських – навпаки. Я двумя руками за то, чтобы ужесточить наказание для людей, которые позволяют себе ездить в состоянии какого-либо опьянения, там, наркотического либо алкогольного. Но я против того, чтобы еще сильнее развязать руки сотрудникам полиции. Серед потенційних нововведень, передбачених законом, посилення санкцій за порушення правил дорожнього руху. Там зазначається не лише алкоголь, а наркотичне сп'яніння, медикаментозне сп'яніння. Тому тепер потрібно буде, якщо приймуть його все ж таки в другому читанні, читати уважно рекомендації до ліків для того, щоб розуміти, чи впливають такі ліки на керування автотранспортними засобами чи ні. Що стосується адмінарешту, про який там дуже багато також бентежить, що як це водія будуть арештовувати на 10-15 діб. Все залежатиме від ситуації. Якщо, звичайно, поліцейські будуть зловживати такими адмінарештами, то буде створюватися нова судова практика і будуть якось впливати на застосування цього закону. І за, і проти, кажуть українці. Головне, аби справедливо. За усилення відповідальності за вождіння в алкогольному п'янінні согласен 100%. Даже вплоть до лишения вообще, чтобы лишали права, забирали машину. За пьянку я только за, но надо его как-то доработать, чтобы не было полицейского беспредела. Посилення відповідальності не помішає. Щоб був порядок на дорозі, треба робити автофіксацію, фотофіксацію. Тоді буде порядок. Вже завтра Рада розставить крапки. Закон розглядатимуть у другому читанні. Владі потрібно врахувати ті моменти, які дуже бентежать громадян. Але що стосується безпеки тих же громадян, то потрібно все ж таки приймати. Яна Чеботаренко, Володимир Нестор. Цей день. Увечері 12 лютого до поліції надійшло повідомлення, в одному з будинків у центрально-міському районі виявили тіло 34-річного чоловіка у зашморгу. Поліція розслідує цей випадок як самогубство. Попередньо при огляді трупу явних ознак насильницької смерті виявлено не було. Тіло направлено для проведення судово-медичної експертизи. Вказаний факт зареєстровано, внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 115 з додатковою позначкою самогубства. Ви дивитесь програму «Цей день» далі у нашому випуску. Почути світ. Після захворювання коронавірусом хлопчика слух ще знизився, майже повна глухота наступила. Благодійники допомогли хлопчикові з багатодітної родини отримати сучасні слухові апарати. За двома зайцями. У когось щастя в грошах, у когось щастя в коханні. В театрі імені Шевченка підготували для криворіжців прем'єру хореографічної комедії. Розваги в День Святого Валентина. Це іменно те місце, де хочеться провести цей день. 14 лютого фан-парк зібрав закоханих на тематичну вечірку. Тринадцятого лютого під час патрулювання Інгулецького району нацгвардійці виявили у місцевого мешканця арсенал бойових патронів для автомата. Бійці військової частини 3011 стверджують, громадянин поводився неадекватно, чим одразу привернув увагу патруля. Ми його зупинили, перевірили документи згідно 34 статті про Національну гвардію, Національну поліцію. В ході цієї перевірки було виявлено три картонні коробки зі 101 набоєм патроном 5,45. Після чого було на місце події викликано слідчу оперативну групу. Ці патрони бойові на АК-74, 5,45 калібр. До зони АТО він, як сказав, не причетний зовсім. Криворізький школяр Богдан Матвійчук має проблеми зі слухом. Днями в міському центрі реабілітації слуху хлопчик отримав нові сучасні слухові апарати. Сталося це завдяки підтримці благодійників. Детальніше дивіться в сюжеті.
Богдану 11, і від народження він має проблеми зі слухом. Вже багато років хлопчик користується слуховими апаратами. Утім, днями він отримав саме такі прилади, що дозволять йому жити повноцінним життям. Після необхідних налаштувань Богдан нарешті почув все. О, зразу таку. Бодя? Нічого себе. Ти мене слышиш? Громко? Да. Давай, делай тише. Слышится вообще все, як ви утопаєте, як камера перезбігається. У Богдана п'ятеро братів та сестер. Багатодітній родині такі апарати були не по кишені. Кожен з них коштує майже 65 тисяч гривень, а їх потрібно два. Допомогли благодійники. Ця сім'я вже давно звернулася до нас, ще більше року. І весь цей час ми там шукали кошти, щоб допомогти. І нарешті отримали. На жаль, під час після захворювання коронавірусом хлопчика слух ще знизився, майже повна глухота наступила. І ми були вимушені змінити трошки модель слухового апарату. Ці ультрапотужні слухові апарати, за словами медиків, найкращі, які можна придбати в Україні. Керувати ними можна за допомогою мобільного додатку. Геолокація дозволяє знайти їх, якщо раптом загубились. До того ж, в комплекті – виносний мікрофон. За допомогою цього виносного мікрофону вчитель буде розмовляти з дитиною, а дитина буде чути з цього мікрофону зразу в свої слухові апарати. Незалежно від того, де знаходиться або де стоїть вчитель. З мобільного пристрою або з планшету вся інформація, яка буде передаватись, вона буде йти зразу до слухових апаратів. Тобто дитина може дивитись фільми, слухати музику, навчатися. Незважаючи на певні обмеження, Богдан, за словами його мами Наталії, активний та чуйний хлопчик, завжди готовий допомогти. Та й інтереси він має різнобічні – від бісероплетіння до футболу. Богданчик наш хорошо учиться, він староста класу, дітки за ним тягнуться, він любить, як говориться, допомогти. Він дуже любознательний, він хорошо учиться. Ну, в связи з тим, що у нього були слабі учені апарати, він спустився в учебі. Думаю, що поправиться. Олена Мухіна, Олексій Правицький. Цей день. У день закоханих шевченківці потішили криворізьких театралів прем'єрою хіта «Кількох поколінь». Режисером-постановником хореографічної комедії «За двома зайцями» стала головна балетмейстерка театру імені Шевченка Тетяна Брисіна. У день Валентина артисти балету «Мовою танці» розповідали глядачеві про справжню цінність кохання і фальш заради грошей. У фоє театру імені Шевченка майже віденський бал. Криворізці переважно парами прийшли на прем'єру вистави «За двома зайцями». На театральній сцені п'єса Михайла Старицького втілилась в ефектній формі хореографічної комедії. Головна балетмейстерка Тетяна Брисіна використала у своїй постановці фрагменти балету Юрія Шевченка, чим і осучаснила класичний твір. Крім улюблених образів п'єси, що давно вже стали народними, у танцювальній комедії з'явився богемний персонаж від криворізької режисерки-постановки. Феміда – богиня справедливості. Здесь, прежде всего, призывается к тому, чтобы люди шли по Божьим законам. Не надо гнаться за двумя зайцами. Все-таки, если ты любишь сердцем, то не надо подключать голову, что тебе выгоднее. Бажання легкої наживи коштом почуттів та загалом колорит київського міщанства 12 артистів балету відтворюють у ритмі чотирьох різновидів танцю – демікласики, народного, ексцентричного та степу. Головний персонаж артиста балету Богдана Юзепчука – тодішній барбершопер Голохвастов – балансує між двома дівчатами. Зайці спритного перукаря – міщанка Проня Прокопівна, яку зіграла Світлана Воскобойник, та щиросерна дівчина Галя – персонаж Тетяни Климентовської. У кожної людини є своє щастя. У когось щастя в грошах, у когось щастя в коханнях, в коханні. А кожен шукає своє щастя. Ще одна яскрава представниця столичного міщанства – мати Проні Прокопівни. Вона вся в переживаннях, вона хоче вигідно видати заміж свою дочь. Вона може бути колоритною, яркою. Вона може бути різною. Вона може від переживань до радості. Антипод задирикуватого Голохвастова в комедії – Степан. Його зіграв на сцені Євген Федоров. Обичний чоловік, не задавака, не багатий, бореться за своє щастя, за свою любов. Завжди складно
первую очередь передавать эмоции. Все-таки балет – это язык тела, и присутствуют разные жанры. Така інтерпретація драматургічного хіта не залишила байдужими криворізьких театралів. Сподобалася тою щирістю, яка була саме в українських творах. Саме відношення подобається, що в кінці все-таки головні герої разом залишаються. А ті всі перипетії, які їх чекають, їх навпаки сильнішими роблять. Хоча на сцені тільки артисти балету, колосальну роботу зроблено усіма цехами театру. Як завжди, з любов'ю до глядача. Ірина Павленко, Олексій Правицький. Цей день. Десять тисяч квадратних метрів розваг і бонусом – кохання. До Дня Святого Валентина розважальний комплекс «Фан-парк» підготував тематичну вечірку для закоханих та для всіх відвідувачів. Провели романтичний вечір у фановому місці і наші журналісти. Зірка, крутий гонщик і навіть приборкувач норовливого бика Родео. Хоч яку роль приміряти на себе можна тут. І таких бажаючих багато. Біля кас до улюблених атракціонів фан-парку – черги. Чимало криворіжців разом з коханими, друзями, ріднею найромантичніший день року присвятили розвагам. Ми сьогодні прийшли з дівчиною відмітити 14 февраля, нам тут все дуже подобається. Це саме те місце, де хочеться провести цей день, який запам'ятається нам на всю життя. І для дітей, і для взрослих всі розвлечення є. Ми пішли в цей аквапарк, тому що тут дуже весело, і тут перший раз, і хочеш щось нове спробувати. Я дуже хотіла сюди всю життя. Тут дійсно можна зайти і віддихнути, отримати масу удовольствия, просто масу удовольствия. На любом уровне, на любое удовольствие. То, чего бажаю. Кухня вкусная, развлечений много. Все красиво, интересно. Очень понравилось. Бонусом до веселощів нон-стоп – аніматори з лототроном та святкова концертна програма. Запалювали вечірку гарячими хітами зіркові гості – фольк-дес-метал гурт «Генеза». Концертна програма крута. Прийшли подивитися, віддихнути. Хотімо на «Генезу» прийшли подивитися. Там грає мій друг. О. Так що всі сюди – фан-клуб, фан-парк. Публіка така, скажімо, разношерстна. І бачимо, що посмішки малюються, всі задоволені. І ще тільки все починається. Далі буде веселіше. Тут фуд-зони, там розважальні якісь майданчики і жива музня. Ну, прикольно, прикольно. Це щось нове. Мабуть, це і треба далі впроваджувати. Я думаю, що може це буде якась нова фішка у нас в місті. Чудово. Я сам тут з сім'єю, з дітьми, так що все класно. Українська етніка через призму сучасної драйвової музики звучала і від криворізьких котів. Гурт «Royal Kid» до Дня закоханих презентував свою нову роботу. Люди добрі, файні, гарні. Ми не тільки на День закоханих, а завжди хочемо побажати вам дуже багато любові, доброти, світла, щирості. Саме такі речі роблять нас відкритими, приємними, зрозумілими для людей. Роблять тими, з ким хочеться ще раз бачитися, спілкуватися зі святом. І побільше критичного мислення. У фан-парку своя романтика. І не тільки на свята. Можливість розважитись досхочу для дітей і дорослих. Хоч у вихідний, хоч після важкого робочого дня. Юлія Вітряк, Роман Кравченко, Олег Каплій. Цей день. Сьогодні стрітення. В народі кажуть, зима з весною зустрічається. Близького тепла і тільки добрих новин бажаємо всім глядачам на завершення випуску. До зустрічі завтра у тій же порі на телеканалі «Рудана».